Під час бійки син наніс тілесні ушкодження батькові у вигляді перелому трьох ребер. Після того шиф схватив ніж і вдарив ножем в грудну клітину, чим спричинив проникаюче поранення в області легень. Підозрюваного було затримано на місці події. Він добровільно показав, куди він викинув ніж. Наразі він затриманий, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.